Вчора ввечері іномарка збила 31-річну жінку на вулиці Волгоградській, що у Саксаганському районі. На місце події прибули медики. За інформацією співробітників швидкої допомоги, постраждала отримала легкі тілесні ушкодження. Причини ДТП встановлюють у поліції. Попередньо було встановлено, що по вулиці Волгоградській рухався автомобіль Toyota, який допустив наїзд на жінку-пішохода 78-го року народження, в результаті чого потерпілого з тілесними ушкодженнями було доставлено до місцевої лікарні. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі тривають слідчі дії.